Стела Шмига уже випускниця, перейшла до 11 класу. Розповідає, до навчання підходить сумлінно, тож на уроках отримує високі бали. Успіхи відзначають і стипендію міського голови. Цьогоріч дівчина отримує винагороду вже в шосте. Подобається, коли в мене високі оцінки, коли на мене дивляться, ну, з радістю, що в мене так виходить. Тому я стараюся кожен раз все більше і більше. А ось п'ятикласниця Марія отримує стипендію вперше. Марія є членом шкільного парламенту старостою класу. Навчається в музичній школі по класу флейта. Дівчина зізнається, хвилювання не було меж. Одночасно радіє, що опинилася серед найкращих учнів Кам'янського. Мені дуже подобається, тому що це є дуже гарно, що я так заробила це своїми досягненнями. Намагаюсь вчитись краще, і в мене деякий час є не тільки на вчобу, а є ще на музику, так як я ще займаюся музикою. Підтримати онуку прийшла бабуся. Каже, не натішиться Марійкою. Вона розумничка і вчиться на відмінно. Ми старались їй во всьому допомагати, особливо, коли школа стала в онлайні. Ми рисували вместе з нею, плакали. Не вийшло щось, ну, в кінці концов, результат вийшов хороший. У Кам'янському вручили стипендії найкращим учням, в яких оцінки вище 10 балів. По 4 тисячі гривень отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Премія присуджується вже понад 20 років. Це діти, які отримають 60% оцінок, 10 і вище балів. Нам дають ці успіхи, ці табелі школи, технікуми, училища, одна до нас профтехучилища, в принципі, всі інші зі шкіл. І в минулому році, до речі, у нас було 20 дітей. Цьогоріч стипендію отримали 17 юних кам'янчан від 10 до 17 років. Стипендіатів привітав і міський голова Андрій Білоусов. Я розумію, наскільки це тяжкий труд добиватися таких високих результатів в учебі. Я желаю вам успіху, досягнення ваших поставлених цілей. Желаю вам хорошо отдохнуть в період літніх канікул, зарядитися силою, енергією вже для следующего учебного года. И, конечно же, не знижать свої показатели в учебі. 10 школярів, які мають найкращі результати в навчанні, відзначаться на обласному рівні. Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».